У прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. На Тернопільщині більше є дітей із синдромом Дауна. Минулого року в регіоні народилося 18 сонячних діток. Про їхню соціалізацію говоримо сьогодні. І поряд зі мною директор Центру сприяння дітям із синдромом Дауна «Бебіко» Ольга Гордієнко і заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Доброго вечора. Добрий вечір. Насамперед до вас звертаюся, пані Ольго. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі? А також хочемо більше дізнатися про захворювання синдром Дауна і про тенденції щодо кількості випадків цього захворювання. Синдром Дауна – це є генетична аномалія, яка виникає на початках при тільки злитті яйцеклітини із сперматозоїдом. Там одразу відбувається певний збій. І, відповідно, з'являється ця генетична аномалія. Ми її називаємо. Ми не вживаємо термін хвороба, тому що це невиліковний процес. Наразі, принаймні, медицина не має таких от ліків, які би повністю виліковували цю аномалію генетичну. Загалом дітки народжуються фізіологічно з певними ознаками. Тобто це широкий лоб, це маленькі очка такі заглиблені, це відсутність шиї, як така шийна складка. І це те, що ми бачили зовні, це, наприклад, такі прямі лінії на ручках, на ножках є такі суцільні лінії. Хоча останніх 6 років, напевно, що ми бачимо, що дітки народжуються звичайними ручками, але є фізіологічні зовнішні ознаки. Щодо статистичних даних, то, відповідно, ми говоримо про те, що кількість дітей з синдромом Дауна, народжуваність не зменшується. Ось, не знаємо, які показники впливають на цю кількість народжуваних дітей, але можу відокремити те, що вони народжуються в цілком здорових батьків з нормальним повноцінним життям, які незалежно від релігійних вподобань і так далі, і вони мають ще дітей, і після того мають дітей. Ну, це така випадковість, скажімо так, наразі ми називаємо це випадковістю і працюємо з цим. Але ми знаємо, що з цим робити. Про це ми і говоримо сьогодні. І бачимо, що чим раніше почати займатися з дитинкою, розвивати її, тим чим скоріше виявити певні патології, тому що є дітки народжуються ще з супутніми патологіями. Чи правда, що минулими роками кількість таких випадків було менше, ніж останнім часом? Ну, так. Попередні роки ми спостерігали трошки менші тенденції в народжуваності. Зараз, за останні 2-3 роки, ці статистики ростуть, але це цифра коливається в районі від 10 до 17-18 дітей на рік. Ось, яке це співвідношення до повної народжуваності, я не знаю, я не володію такими статистичними даними. Наскільки унікальні випадки? Кожен випадок синдрому Дауна. От зараз це, ну, взагалі дуже часто зустрічається таке, що якби тільки фізіологічні зовнішні ознаки, а розвиток дитини повністю так, якби мав би відбуватися в однолітка його, там, з малим терміном відставання в чомусь. Ось. І хочу відмітити те, що медицина не стоїть на місці, ми зараз можемо певні речі поправити, якщо там є якісь там операцію зробити, там ще десь щось дообстежити дитинку, і покращити її фізіологічний і фізичний стан і почати розвивати в напрямку там психологічному розвитку. У нашому регіоні які є можливості для соціалізації, реабілітації таких дітей? В першу чергу це при народженні, коли вже сказали діагноз, це можна одразу звертатися до нас, якщо знали. Ми в першу чергу говоримо про те, що ми можемо надати контакти батькам, і батьки можуть поспілкуватися між собою. Не з працівниками організації, а зокрема з батьками, яких мають таких самих діток, як в них цей процес проходив, щоб не залишатися наодинці. Далі це є вже нагляд неонатолога, лікаря, який прописує і каже, що робити. Ну, в нас є дуже гарна фізична реабілітація, яка проходить, діти проходять її 2 рази на рік. Це маленькі, це що стосується малих дітей. Є соціальна реабілітація, яку проходять теж 2 рази на рік, поєднуючи фізичну і соціальну реабілітацію, плюс ще відвідування в нас, наприклад, занять інтегрованих, і пішовши в садочок, який в нас зараз є, так, то, відповідно, от ми маємо зараз результати, що в нас у вересні четверо дітей пішло в звичайний садок, і зараз готується декілька дітей на випуск теж в звичайний, типовий садок з однолітками. Ми повернемося до розмови, а наразі пропоную переглянути сюжет. Якби світ складався з абсолютно нормальних людей, то він захлинувся б не від надлишку розуму, а від сірості, кажуть американці. Тому вони створили всі умови для життя людей з особливими потребами. 22-річна Катя народилася у Тернополі в звичайній родині. Перші дні її життя стали великим випробуванням і для неї, і для її батьків. Як-не-як. І тривога, і
і біль, і розпач, і якась депресія. Ну, чисто по-людському. Але ми прийняли цю дитину, ми прийняли як від Господа, тому що ми розуміємо, що яка б дитина не була, це Господь дав. І інколи ти думаєш, чому так Господь робить. Коли Катерині виповнилося 2 роки, її родина емігрувала до Сполучених Штатів Америки. Чужа країна, мова, інші звичаї. Проте суспільство абсолютно по-іншому ставиться до людей з інвалідністю. Їх сприймають не як обмежених осіб, а як людей з підвищеними потребами. Говорив один чоловік, який приїхав до Америки з України, і він каже, що у вас дуже багато інвалідів. Але вони там все, вони просто на виду, ці інваліди, розумієте? Їх виставляють, ними гордяться, їх не ховають, абсолютно. Ними гордяться, їх люблять. І не тільки батьки люблять, і всі люблять. Тому що, якщо ви зайдете в шопінг-центр чи будь-який магазин, їм посміхаються, їм особлива увага. Їх особливо люблять. У Сполучених Штатах Америки Катерина вивчила англійську мову, закінчила школу, освоїла гру на фортепіано, а також роботу за комп'ютером. Перемагаючи інвалідність, вона долала багато труднощів, але з кожним днем ставала більш впевненою, самодостатньою і повноцінною. For you claim my open beginning to keep me together in my mother form. I wish you because I am fearful and wonderful made. З інвалідністю можна впоратися тільки одним шляхом – оновленням мислення, кажуть батьки Катерини. Це щоденна наполеглива праця. Ми її нікуди не ховали. Але наш менталітет пострадянський такий, що цю дитину треба заховати, щоб її ніхто не бачив, нікому не говорити. Але ми того не робили. Ми йшли в церкву, ми йшли всюди з нею. І коли ми приїхали навіть в Америку, ми навіть чи на весілля нас запрошували, чи на якусь оказію іншу, ми сказали, що якщо з дитиною, то ми йдемо. А якщо ні, то знову весілля як по двох там, чи... а дітей не беруть. Але ми сказали, якщо з дитиною, то ми йдемо. Американське суспільство змінило нас. І коли ти приїжджаєш до школи, і коли ти бачиш Катерина, great, hi, Катерина, bye, God bless you. І директор школи приходить, обнімає, Катерина, молодець, що great, Катерина. Вона тішиться, вона щаслива. Коли ми приходимо в свою церкву, ми побачили дуже велику різницю. Дуже велика різниця. Іменно, коли американське суспільство дивишся, і наше слов'янську громаду, і дуже велика різниця. Наш менталітет ми ще не поміняли. Американське суспільство вирішило проблему соціальної адаптації дітей з інвалідністю. Відтак, школярі в інвалідних візках – звичне явище в американських загальноосвітніх навчальних закладах. А от в пострадянських країнах проблема залишається. Найскладніше – змінити мислення людини, її менталітет. Деякі батьки здорових дітей не згодні з впровадженням інклюзивної освіти. Вони не хочуть, щоб разом з їхніми дітьми навчалися інваліди. От ми українці. А чому ми так відносимося? А де та любов? Як ми читаємо? Та ж люди всі рівні, так? От і виходить наша рівність. Президент України підписав закон про інклюзивну освіту. Відтак, діти з особливими потребами мають право навчатися у звичайних школах. Однак інклюзивна освіта потребує змін у стандартах викладання уроків. А також важливим є прийняття з боку звичайних школярів, вчителів, суспільства. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І сьогодні у Міжнародний день людей із синдромом Дауна ми говоримо про соціалізацію, адаптацію сонячних дітей. І також хочу наразі поставити питання до вас, пані Гано. Розкажіть, будь ласка, які можливості є у таких дітей на Тернопільщині і наскільки впроваджується інклюзивна освіта? Ну, ми зараз в нашій державі живемо в часи реформ. І ніяка реформа не буде успішною, якщо в центрі не буде стояти людина. І також концепція нової української школи
каже про таке поняття, як дитиноцентризм. Тобто центром у школі має стати дитина. Є підписаний президентом закон про інклюзивне навчання, також закон України про освіту. Є стаття 19, де, власне, і є про забезпечення прав дітей на освіту з особливими потребами. Це правда, що наше суспільство ще не готове. І я би сказала, що ніхто не ніколи не визначав індикатор інклюзії. Тобто про інклюзію ми маємо говорити як про політику інклюзії, культуру інклюзії, а також готовність. Звичайно, що є уже станом на 2017-2018 рік створено в Тернопільській області 98 інклюзивних класів, в яких навчається 139 дітей з особливими освітніми потребами. Кожна людина, кожна дитина має свою гідність. І, звичайно, що потрібно ще дуже і дуже багато праці і з батьками, і з дітьми, які б мали прийняти гідно цю дитинку, яка має особливі освітні потреби. Є урядом теж прийнята постанова Кабміну про те, що на цих дітей на 2017 році виділено, якщо брати Тернопільську область, це 3 мільйони 801 тисяча гривень для інклюзивно-ресурсних центрів і 2 мільйони 800 гривень для дітей з особливими потребами. Ми зараз відходимо від терміну «діт з інвалідністю». Кожна дитина має свої потреби. Колись працювала в нас така служба ПМПК, де дитині просто ставили діагноз і направляли в якийсь інтернат. Зараз на зміну ПМПК приходять інклюзивно-ресурсні центри. Попередньо вже в нашій області має бути створений 21 інклюзивно-ресурсний центр, де будуть спеціалісти, які мають вивчити потреби тієї дитини. Якщо є дитина з особливими освітніми потребами в школі, складається індивідуальний план розвитку цієї дитини, який узгоджується із батьками, тому що основними вихователями є батьки дитини. Але про ті всі речі, які ми бачили в сюжеті, це все правда. На жаль, наше суспільство таке трохи черстве, тому що батьки, в яких є дитина з особливими потребами, вони залишаються наодинці самі з собою. Це дуже гарно, що є громадські організації, де люди об'єднуються і вони є разом. Але теж треба думати про соціалізацію у суспільстві таких дітей. Я думаю, що маленькими кроками, але все-таки ці діти, не тільки з синдромом Дауна, а й інші діти, які мають інші потреби, тому що є багато нозологій, вони почнуть навчатися у звичайній школі. Колись я переймала досвід католицького шкільництва в Європі, і я 17 років тому бачила дітей, які навчалися в звичайних школах, і як свідчили ті вчителі, що саме ця дитинка, яка має особливі освітні потреби, робить кращу атмосферу в класі, що вона більше віддає для тих здорових дітей, ніж здорові діти їй можуть дати. Тому потрібно багато просвітницької роботи із батьками, із вчителями. Також, якщо ми говоримо про інклюзивний клас, є вчитель-асистент, де передбачена заробітна плата, яка фінансується з освітньої субвенції. Тобто, фактично, на нинішній час державою створюються умови для того, щоб діти з особливими освітніми потребами навчалися разом із всіма дітьми, щоб почували себе гідно. Так, як сказав батько, що дитина – це дар Божий. Так? А я коли навчалася у Польщі, то професор казав, що дитина – дар Божий, а хвора дитина – це завдання від Бога. І тому я вважаю, що
Є можливості. Звичайно, тут говорити багато, бо є різні нозології, це і архітектурна спроможність прийняти цих дітей. Тобто все вирішується комплексно. А чи є в нас потрібні фахівці для роботи з такими дітьми? Є фахівці зараз, які працюють в інтернатних закладах, тому що з тих коштів, про які я сказала, власне, це передбачені кошти для того, щоб забезпечувати різні корекційно-розвиткові заняття з цими дітьми. І тільки 30% з цих коштів, згідно постанови Кабміну, можна буде використати для придбання якогось там обладнання. Але оскільки в нас зараз в країні проходить децентралізація, але також поряд з децентралізацією є деінституалізація навчальних закладів. Тобто, якщо раніше ми мали інтернати як закриті заклади, то зараз, згідно рекомендацій Міністерства освіти, інтернати не можуть приймати дітей в перші класи, все-таки, щоб не відокремлювати цих людей, а щоб діти з особливими потребами йшли в звичайні школи. Ну, але це атмосфера, це так, як я сказала, це є певна інклюзивна культура, є певні індикатори, як можна визначити, чи середовище, чи дана школа, чи педагоги, чи батьки можуть прийняти це, чи не можуть прийняти. Пані Ольго, а чи не стикалися ви з проблемою от кадрів саме? Потрібних. Звісно, що стикалися, тому що все-таки відсутність логопедів у нас – це саме перше, що, я думаю, не тільки у нас в місті, але й по області, напевно, що є дуже мала кількість людей, які справді можуть працювати, але це ж зараз теж можна навчатися, так. І воно все просто, там часу треба трошечки почекати, і воно все буде досить. Ну, зараз ситуація дуже хороша. Просто одне не сидіти вдома, а рухатися по тому плану, який зараз дає можливість реалізувати. А що ви порадили от батькам, у яких є такі діти, і які стикаються з проблемою неприйняття суспільства? Що потрібно робити, і взагалі як в нашій країні змінити ситуацію, щоб ми наблизилися, наприклад, до Європи або до інших більш розвинених країн, на вашу думку? Це в першу чергу спілкуватися з такими ж самими, як вони, це що стосується батьків. Ніколи в житті не робити для себе якихось таких стереотипів і певних... Ну, як правило, ці речі вкладаються в наших головах, дорослих, які закладалися десь там. З ними треба прийняти те, що є, і з ними треба так... жити, так, що так, от воно так є і так буде в суспільстві. Хочу сказати, що обоє писали плани собі, продумували, де дитинка буде ходити. Якщо дитина народилась, де вона буде в садку? Якщо вона в садку, де вона піде приблизно в школу? Зараз у нас знову проходять зміни, де місце по місцю проживання, де найближчий садочок, де найближча школа, які створені можливості і умови. І вчителям не боятися спілкуватися з батьками, говорити про те, що в класі буде, наприклад, така дитина. Пані Ганно, чи можуть бути реалізовані освітні права таких дітей у кожному населеному пункті нашого регіону? Вони мають бути реалізовані. Ну, українське суспільство змінюється, і воно повинно змінитися. А чи можуть нині бути реалізовані саме зараз? Ну, я вважаю, що можуть. Можуть, так як колега сказала, що дійсно батьки, вони не можуть закриватися самі в собі. Тобто не приймати це як якесь там гріх чи карму. Ні. Це їхня дитина. І ця дитина має лише їх. І тому вони, як батьки, найперше повинні подбати, щоб забезпечити розвиток цій дитині. Бо зараз ми в концепції нової української школи, дитина має навчатись, виховуватись і розвиватися. І ці дітки, які мають особливі потреби, вони, можливо, в інтелектуальному розвитку, знову ж таки скажу, що це залежить від нозології, відстають, але вони мають багато інших талантів. І тому ми переходимо вже від того ставлення діагнозу дітей, а дійсно завдання покликання вчителя – це вивчити цей талант, дослідити цей талант і дати йому можливість розвинутись. Тому ми зараз в такому стані, що треба всім змінюватись, і педагогам змінюватись, відходити, ви бачите, що зараз проходить перекваліфікація всіх педагогів початкової освіти. Тому що змінюється суспільство, змінюються діти, змінюються потреби. Тому батькам все-таки рекомендую, щоб вони вірили в своїх дітей. І тільки їхня любов, їхня віра, їхня молитва дасть шанс розвитку цим дітям. З нашої сторони, ми все-таки
робимо багато таких просвітницьких моментів, таких цікавих роликів, щоб і освітнє середовище теж було відкрите. Оце ця інклюзивна культура, про яку я казала. Я дуже дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з директором Центру сприяння дітям із синдромом Дауна «Бебіко» Ольгою Гордієнко і заступником начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганною Зварич. До зустрічі в ефірі.